9 нових випадків захворювання на COVID-19 в Одеській області. Станом на ранок 21 квітня у регіоні офіційно підтверджено 146 інфікованих. Серед них 43 одесити. В інфекційній лікарні на стаціонарі перебувають 25 пацієнтів, четверо у важкому стані, проте не потребують підімкнення до апаратів штучної вентиляції легень. Усі вони віком від 60 років. Також за останню добу до інфекційної лікарні надійшли шестеро чоловік з підозрою на коронавірус. Наразі вони проходять обстеження. Водночас лікарню у Подільську закрили на карантин. Такі заходи вжиті через захворювання медпрацівника. Заклад не функціонуватиме протягом 2 тижнів. У всіх приміщеннях лікарні проведуть дезінфекцію.